Голосуємо. За 79, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Бердоусу Віталію Володимировичу, К23-430. Прошу визначатись, колеги. За 85, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Чупринку Ігорю Володимировичу, К24-339. Комісія пропонує підтримати проєкт рішення з умови доповнення проєкту рішення після слів та цифр Красицького 66Б словами «у Подільському районі міста Києва». Ставиться на голосування з правками комісії. Прошу визначатись. За 71, проти 0, утрималось 13. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка. Матюсі Дмитру Вячеславовичу, К24-210, повторно. Ставимо на голосування, колеги. За 58, проти 0, утрималось 22. Рішення не прийнято. Будь ласка, наступне. Філіпову Віктору Васильовичу, К21-259, повторно. Прошу визначатись. За 57, проти 0, утрималось 24. Рішення не прийнято. Наступне, будь ласка. Шановні колеги, зараз розглядається надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Ті питання, які були винесені на 26.05.2016 року. Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянину Косенку Сергію Олександровичу. Справа К25-381. Ставлю на голосування, колеги, прошу визначатись. За 55, проти 0, утрималось 23, рішення не прийняте. Будь ласка, Ліщуку наступне. Юрію Павловичу, К23-151. Ставлю на голосування, прошу визначатись. За 82, проти 0, утрималось 1. Рішення прийнято. Шановні колеги, хочу звернути вашу увагу, що ми один раз пробували повернутись до питання, яке було першим в розділі питань містобудування і землекористування, яке звучить як про затвердження програми використання та охорони земель міста Києва. Не набрала голосів пропозиція когось з залу щодо повернення до розгляду цього питання. Наполягає керівник департаменту на виступі з цього приводу для того, щоб пояснити важливість цієї програми. Тому я вношу пропозицію повернутися до розгляду цього питання. Але перед тим, як поставити її на голосування, хочу надати слово керівнику департаменту, пану Поліщуку. Олексій Григорович, будь ласка. Ще раз хочу розказати, що таке для міста програма використання та охорони земель на 2016-2020 роки. Я прошу дуже уважно вислухати, якщо це можливо. По-перше, це заходи, які дають нам можливість використовувати земельні ділянки більш ефективно, визначає на 5 років, в якому напрямку має просуватися земельна реформа в місті Києві.
передбачає фінансування робіт на інвентаризацію землі, на створення, як ви голосуєте, парків, скверів, зелених зон, встановлення прибережних захисних смуг, встановлення межі міста Києва і так далі, на проведення, на підготовку аукціонів. Тобто ця програма використання охорони земель дасть можливість здійснити фінансування цих заходів. Оскільки відповідно до законодавства всі витрати, які здійснює департамент, може здійснювати після затвердження цієї програми. Вже пройшло півроку, ця програма, на жаль, не затверджена, тільки виноситься в сесійну залу. Тому всі заходи, які спрямовані, наприклад, на підготовку земельних ділянок на аукціони, проведення інвентаризації для збільшення надходжень по платі за землю, створення скверів, за які ви голосуєте, це все потребує фінансування. На сьогоднішній день прошу підтримати цю програму. Були також звернення депутатів, частина пропозицій була врахована. Наприклад, від фракції «Самопоміч» Балицька Ольга, вона зверталася, надавала свої пропозиції. Ми надали відповідь і надали, що ми врахували, що ми не врахували і куди витрачаються ці всі кошти, які спрямовуються на фінансування цієї програми. Я прошу поставити вас та повернутися на повторне голосування. І після цього, якщо у вас є запитання, я відповім на кожне ваше запитання. Будь ласка, Паладій з цього приводу записався? Випадково. Гуманенко з цього приводу? Не працює кнопка? Колеги, я ставлю на голосування... Нажміть кнопочку, будь ласка, пані Оля. Будь ласка, пані Балицький, включіть мікрофон, готується пан Михайленко. Я вдячна Олексію Григорійовичу за те, що згадав мене у коментарі, і дуже з повагою ставлюся до того, що програма має бути і має місце на основання. Якщо пан Олексій Григорійович пригадає нашу комунікацію, то відповіді на запитання вони можуть надаватися у вигляді відписок або у вигляді відповіді дійсно. Ми ж не одноразово спілкувалися з цього питання, запитання ставила не лише я, а і низка громадських діячів, експертів з цього приводу, і ви отримали дуже велику кількість коментарів. І на земельній комісії неодноразово пропонувалося створити робочу групу і обговорити всі ці питання. Зауважень до програми велика кількість, і крім того, навіть коли рішення про те, що це питання буде винесено на сесію, було проголосовано, принципово на тому ж засіданні комісії було прийнято рішення, що ви прозвітуєте про виконання програми використання та охорони земель за минулі роки. Чого зроблено досі не було, хоч після цього вже було штук 6-7 комісій. Це по-перше. Щодо зауважень, є дійсно велика кількість, і ми з вами щойно спілкувалися щодо динаміки, щодо підрахунку цих цифр, наприклад, кількість земельних ділянок, які продаються щороку, вона зменшується, у вас динаміка позитивна щодо витрачання коштів на підготовку документації, щодо встановлення меж міста Києва, щодо обґрунтування кожної суми, цифр нема. Ми пропонуємо повернутися з цією програмою, дійсно її проробити у складі робочої групи. Якщо будуть ви чи ваші співробітники працювати з нами ефективно, то ми її проробимо дуже швидко. Якщо нам дадуть мотивовані висновки і обґрунтування цифр, це буде зроблено дуже швидко. Але ми не можемо дозволити собі витрачати мільйонні кошти, незрозуміло на що. Дякую. Будь ласка, пан Михайленко, наступний. Шановні колеги, ми досить багато обговорюємо питання надання повноважень нашому департаменту щодо нормалізації ситуації з землями в місті Києві. Олексію Григоровичу, от ви не говорите, а варто говорити, що за перший квартал цього року надходження до міського бюджету від землі збільшилися в два рази в порівнянні з першим кварталом минулого року. І це збільшення є поступовим, це завдяки нашим з вами зусиллям, колеги, завдяки рішенням, які ми приймаємо, завдяки роботі департаменту. Ми всі з вами дуже багато говоримо про те, що треба збільшувати надходження міста не за рахунок людей,
людей не за рахунок податків, які фізичні особи сплачують, за рахунок забудовників, які будують, за рахунок великих підприємців, які ведуть свій бізнес на території міста Києва. Одна з таких можливостей – це збільшення шляхом таких от програм, яку Олексій Григорович зараз пропонує прийняти. Я дуже просив би її хоча б обговорити нормально. Так, я пропоную повернутися, я відповім Ользі на її запитання. Тобто прошу проголосувати, повернутися до програми, я надам всі відповіді, які вас цікавлять. Турець Странніков, наполягаєте на… Будь ласка, пану Турцю мікрофон включіть. Турець, Солідарність. Шановні колеги, ви знаєте, я вже досить тривалий час слідкую за тим, як ця програма формується, як ця програма напрацьовується керівництвом департаменту земельних ресурсів, безпосередньо Олексієм Григоровичем. Я знаю, що як в нього він переживає, як в нього душа болить взагалі за ті речі, які відбуваються зараз в Києві. І якщо ми з вами не приймемо сьогодні цю програму, то надалі то в місті Києві буде панувати хаос, не буде конкретики ніякої взагалі в зелених зонах міста Києва, в межах міста Києва і так далі. Тому ця програма вона надзвичайно важлива для життєдіяльності міста. І тому я не розумію навіть жодних спекуляцій на тему того, що приймати чи не приймати. Ця програма просто конче необхідна для того, щоб ми з вами могли далі працювати, розвивати і шанувати наше місто Київ. Тому я дуже вас прошу підтримати і закликаю вас підтримати цю програму, Олексію Григоровичу. Я знаю, переконаний того, що вже було напрацювання, багато робочих груп було. Олексій Григорович. Дякую, пане Владиславе. Будь ласка, пан Странніков, готується пан Макаров. Дякую. Шановні колеги, я щодо того, що ця програма, тут прозвучало в цій залі, що ця програма дасть можливість використовувати якісь там кошти, які нібито в ній закладені. Просто хотілося б уточнити, що сьогодні прийняття цієї програми не дасть можливості департаменту використовувати якісь кошти, тому що безпосередньо в цій програмі плануються тільки кошти, які є підставою для внесення їх до бюджету міста Києва. Бюджет міста Києва, його коригування, ми будемо розглядати в липні. Якщо сьогодні ми не приймемо цю програму, то відповідно в липні місяці, вже до канікул, жодне із тих заходів, які передбачені програмою, буде не забезпечений коштами. Таким чином, надії на те, що ми реалізуємо хоча б частину тих заходів в цьому році, є абсолютно мінімальною. А справді, я погоджуюся з попередніми виступаючими, що Київзем, який приносить до бюджету мільярдні кошти, насправді просить зовсім... Будь ласка, Макаров Олег Анатолійович. Ми робимо повторну спробу, вже з другого проєкту рішення, повторно повернутися до голосування про повернення. Я думаю, що нам не варто цю практику вводити, інакше у нас буде все голосування, подальші пленарні засідання буде зводитись до повторного третього, четвертого, п'ятого голосування про можливість повторного голосування. Я думаю, що такої практики не було і не треба її зараз вводити. Разом з тим, як прозвучала пропозиція від Балицької, можна скористатися пунктом 21 статті 28 і направити цей проєкт до профільної комісії на додаткове опрацювання, згідно ще чинного регламенту. І там планувалося створити робочу групу, погодити ці питання, там у депутатів були різні точки зору, вивірити повністю цей проєкт рішення і проголосувати його в цілому, вже без заперечень.